Друзі, я б хотіла підняти питання української мови, і чому ви всі думаєте, що більшість українців не розмовляє українською мовою? Я народилася в Києві, навчалася в україномовній школі, також навчалася в університеті на курсах, навіть працювала на телебаченні. І звичайно гарно розмовляє українською мовою. Мої улюблені предмети в школі це українська мова, українська література та зарубіжна література. Я народилася в сім'ї, де батько розмовляв афганською мовою, потім російською з акцентом, і він трохи знає українську мову, але не досконало. У мене також є брати та сестри з Афганістану. І вони також вивчали українську мову, коли приїхала до Києва. Я не розумію, чому у вас виникає питання з приводу знання української мови. І я не розумію, чому ви йдете на ці маніпуляції, якими займалися політики. Я навчалася в інституті журналістики спеціальність спеціаліст з реклами та піару. І у нас була така спеціальність інформаційні війни, політичний піар. І ви знаєте, політики завжди маніпулюють тим, що болить, і хочуть якось урвати собі більше голосів тим, що викликають емоції у людей. Тому вже давно мова, віра це є такими тригерами для українців. І, на жаль, серед наших політиків. Багато є і було негідників. Добре, що при зміні влади негідників стало менше, і ви знаєте історію і Медведчука, і інших негідників, які співпрацювали з Росією в той час, коли повинні були вести мирні переговори. Тому я вважаю, що ось ці питання, коли виникають, коли ви починаєте ділити людей на схід України захід України, ми все Україна, це наша єдина держава. І так я звісно погоджуюся з тим, що коли ти живеш в Україні, треба знати мову, треба гарно писати українською. Але не можна ділити людей на хороших і поганих. Тих хто спілкується українською і не спілкується українською такими розмовами в соціальній мережі між собою, коли ти кажеш, дайте мені каву а не кофі, ви розумієте, що ви сієте агресію. Зараз люди і так дуже складно переживають. Все, що відбувається навколо. І я впевнена, що незалежно від того, спілкуєшся ти російською мовою, українською, англійською, угорською, всі ми хочемо миру. І те, що ми будемо між собою сперечатися і казати, що якщо ти зі Сходу, то ти більш винний в війні, а якщо ти на Заході, то ти більше українець, це якесь лицемірство. І... Ось ці люди, які сіють ворожнечу, вони українською мовою співпрацюють з окупантами, тому що потім окупанти візьмуть ось ці всі скріни, ось ці всі відео, де сперечаються українці, і скажуть: О, так їх треба рятувати, рятувати від нациків, рятувати тих, тих, хто спілкується російською мовою, тому що їх принижують в Україні. Нащо що ви таке робите? Я особисто в своїх інтерв'ю спілкувалася українською мовою. Але коли мені тикають і кажуть, що я погана, ви знаєте, я не відчуваю себе українкою, я не відчуваю себе потрібною державі. Я не хочу говорити українською мовою. Тому що, тому що так працює наша психіка. Я не знаю, як у вас. Але в мене такий психотип, коли кажуть, що я погана, коли гноблять, я не стану кращою. Тому порада для таких, як я, якщо ви хочете, щоб люди змінилися і щось зробили так, як хочете ви, треба з ними спілкуватися по-доброму і. Не насаджувати якісь свої бажання, а зробити так, щоб люди самі хотіли пройти на українську мову, або частково пройти на українську мову. І це все треба робити з посилом добра. Тому я думаю, що даним відео ми закриємо питання. Того, хто більше патріот, хто спілкується українською або російською мовою, і ми не будемо ділити українців на україномовних і російськомовних.